Є знижки на Декатилен. До 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Там буду по всім газетах сьогодні. І завтра. Такі нестерпні години очікування. З прапорами у визначеному місці збираються рідні та близькі тих, хто повертається додому. І у темряві виглядають, коли з'являться промені. І ось нарешті вогні фар. Колона заїжджає на двір. Перші українські хлопці виходять з автобусів. В цьому натовпі безліч обіймів, радості і сліз. Мене поки що емоцій ноль, поняв? Ну, взагалі немає емоцій, я не знаю. Сьогодні плачте. Та все, не плачте. Не на похорон приїхали. І так на кожному обміні, але до цього неможливо звикнути. Цей рік – це вже третій обмін, в якому є азовці, які боронили Маріуполь. Кремль їх довго відпускати категорично відмовлявся. Нині таких звільнених 34. Вони стоять осторонь, схилившись над телефоном. На зв'язку – командир Редіс. І їхня розмова не для сторонніх вух. Ну, більше 2 років ще зовсталі. Я бачу, як світяться ваші очі. Та звісно світяться. Важко повірити, але я радий, що держава, що координаційний штаб, що Азов проробили цю роботу і повернули нас додому. За даними координаційного штабу з питань військовополонених, з 95 звільнених нині, 48 хлопців ворог не просто взяв полон. В Росії їх судили за те, що захищали батьківщину. 28 з них мали просидіти в російських тюрмах кілька десятиліть. 20-ом ворог присудив довічне ув'язнення. Один з них – азовець Олексій Бура. І ось нарешті він обіймає побратимів і дружину. Але з пресою говорити не хоче. Можна пізніше? Так, да, звичайно. ТСН слідкувала за долями засуджених азовців. В цьому обміні є ті, про кого ми знімали сюжети. Це 23-річний Артур Ніверчук. В Росії йому теж дали довічний термін. За хлопця боролася мама. В сюжеті ТСН місяць тому вона зізналася. В неї є мрія, яка тепер нарешті здійснилась. Він мене одненький, я так хочу його побачити. І вже чекаю, і дасть Бог, може, на 14 листопада 24 роки Артурові, може, повернуть. Також серед звільнених Андрій Богдан. Йому 24. В Росії за захист України його судили двічі. Спочатку строк був 25 років. Потім його збільшили – до 27. На відео і світлинах, які оприлюднювали самі росіяни, видно, що у Андрія сліди побиття і катувань. Я сиділа і вголос плакала. Просто я не готова була так побачити його таким. Це побитий в синцях, просто потухший погляд і очі, сповнені болю. Весь час, поки син був в полоні, Світлана виходила на акції, зустрічалася з міжнародними організаціями, все, щоб звільнити сина. А ще постійно уявляла, як повертається Андрій. Буду далі візуалізувати. Я не впаду духом. Також в цьому обміні є той, кого особливо чекали чи не всі українські журналісти. Це Максим Буткевич, правозахисник, наш колега і військовослужбовець. Його взяли в полон в Луганській області і засудили до 13 років за ґратами. Я вдома. Чи не всі звільнені під час зустрічі говорять про тих, хто ще залишається в російських буцегарнях. Точної кількості військовополонених і цивільних заручників не оприлюднює ні українська влада, ні російська сторона. Але тут нагадують, діставати звідти треба всіх. Надіюсь, що хлопцям, які залишилися там, будуть допомагати, про них не забувають. Я впевнений, що вони знають, що про них не забувають, що їм допоможуть і все. А поки за час повномасштабної війни звільнити з полону вдалося 3767 українців. І щоб попереду в тебе, синочок, була щаслива доля, щасливі моменти. Це все закінчилось. Це пекло вже закінчилось. Мар'яна Бухан, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».